Саме так, яскраво та з розмахом у Запоріжжі на арені Палацу спорту «Юність» вперше стартував чемпіонат України з вільної боротьби серед молодших юнаків та дівчат 2004-2005 років народження. Під час урочистого відкриття довгоочікуване посвідчення майстра спорту України отримав Кирило Кобзар. 8 років він йшов до цього звання. Чемпіонат України у нас був в місті Хмельницький до 23 років. Вдалося, тяжело, звісно, було виконати норматив майстра спорту. Я став третім, але я програв. За виход в фінал програв, але став третім. Понад півтисячі учасників завітали до Запоріжжя на національну першість. Чемпіони та призери отримують шанс захищати честь нашої країни на змаганнях Старого світу. На июнь месяц в Краков отбираются два состава. Это будет 10 чемпионов мальчиков и серебряных призеров. То есть финалисты уже 20 человек, мальчиков и 20 девочек поедут представлять нашу страну на чемпионат Европы Ю-15 в Польше в июне месяце. Поэтому здесь без исключения собрались все сильнейшие борцы, юноши этого возраста со всех областей. Команда господарів змагань представлена досить досвідченими спортсменами, серед яких є чинні чемпіони та призери України – Сергій Буряк та Михайло Дехтіміров. Команда Запорізької області приймає участь тут в кількості 45 чоловік. Такмак представлен великим кількістю дівчат, які там культивуються. Звісно, у нас Такмак представлен старшим тренером збірної команди області Кірпіньовим Геннадієм Васильовичем. Отримати бажану путівку на чемпіонат Європи збирається і представниця Житомира, 13-річна Ангеліна Бардачевська. Дівчина провела 3 сутички та впевнено вийшла до фінального раунду змагань. Для Ангеліни це вже треті національні змагання. Перший раз я була у Миколаєві, зайняла 5-4 місце. Другий раз я боролася на Бердянській, але програла. Третій вже раз я боролась тут і готова вигравати. Хочеться, щоб була трішки сильніша, уверена в собі, щоб могла всім доказати цього. 14-річний Ілля Лобаніч переміг усіх конкурентів на шляху до фінальної стадії змагань. Через травму у хлопця було вкрай мало часу, аби підготуватись, але відчуває себе впевнено та готовий боротись за золото чемпіонату України. Я готувався, але потім поїхав на змагання і отримав травму, перелом руки. Мені зробили операцію. Я не тренувався 2 місяці і до початку змагань за тиждень почав тренуватися. Мені здається, я став сильніший, більш технічніший. Чемпіонат України з вільної боротьби у Запоріжжі триватиме до 24 травня включно. Кіра Овес, Андрій Позняков, ТВ5.